У Білківській амбулаторії загальної практики сімейної медицини встановлять нові енергозберігаючі вікна. Основною проблемою, яка існує в нашій амбулаторії, це заміна дерев'яних вікон на металопластикові. Районна рада вже виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації. Поміняти дерев'яні вікна на пластикові – то близько 30% ефекту дає енергозбереження. Будемо відшукувати кошти, щоб на протязі року, якщо не в повному об'ємі, то хоча б частково профінансувати ці роботи. У амбулаторії поправляють здоров'я не лише жителі села Білок, а й сусідніх населених пунктів. Тут люди лікуються і стаціонарно. Зразу приймають, обслуговують, дуже професійно. Лікарі дуже такі, що ставляться дуже добре до хворого. Не дай Боже, позакрились у лікарню, нам буде дуже тяжко. Заміна вікон – вкрай важлива для медзакладу. Це забезпечить не лише тепло та комфорт для пацієнтів, а й дозволить заощадити кошти. Минулоріч вікна замінили у кількох амбулаторіях Іршавського району. У амбулаторії Зарічі, у амбулаторії Раковець, Ільниця повністю, три етажі поміняно. У Дубровці за сприяння сільського голови так само зроблено. Плюс у п'ятьох або шістьох амбулаторіях повністю поміняно котли, що дало досить значну економію. Ну, район великий, 40 приблизно амбулаторії ФАПів, то досить велика робота. До фінансування таких робіт долучаються і сільські ради. Будемо сприяти, щоб місцеві бюджети брали активну участь в цьому процесі. Все-таки амбулаторії знаходяться, то є власність сільської ради. Ми лише в оперативному управлінні. І вікна кладуть не медицині, а кладуть своїм пацієнтам і своїм жителям, свого району. Зміни в медицині – найболючіше питання у селах. Пояснити населенню, що якщо лікар обслуговував 1200 населення, зараз обслуговує 2000. Якщо було на амбулаторії треба 4 медсестри, зараз буде 1-2, то дуже і болезненний процес. Може, треба звільняти працівників. Я не думаю, що хтось у даній ситуації піде на масове звільнення медпрацівників. Тому поки що у селах до медичних змін ставляться з острахом. Самі пацієнти переконані, щоб покращити якість медицини, потрібно в першу чергу навести порядок в тих медичних закладах, які вже діють в області. Покращити їх матеріальну та технічну базу, забезпечити ліками та усім необхідним для того, щоб люди отримували якісні послуги вже сьогодні.